Сьогодні у Виноградівській громаді відбулося урочисте нагородження переможців другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, а також 12-го міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка та 22-го міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. Сьогодні ми мали прекрасний захід, сьогодні ми реалізували програму «Обдаровані діти». Дуже приємно, що це їх позитивно зарядило. Ми мусимо дбати про те, аби у нас якомога більше обдарованих, талановитих дітей ще з більшою наснагою працювали над собою, вдосконалювалися, адже діти – це наше майбутнє. Святкову атмосферу у залі підтримували піснями та танцями. На сцені виступали місцеві таланти. А учнів, які продемонстрували свої знання протягом навчального року, урочисто привітали грамотами, дипломами та нагородили грошовими преміями. Хочу подякувати депутатському корпусу, групі за розвиток, виконавчому комітету міської ради, відділу освіти Виноградівської міської ради, центру з обслуговування закладів освіти за те, що всі спільними зусиллями сьогодні провели такий хороший захід, відзначили наших дітей, переможців. Дійсно, це всіх підбадьорило, всі пішли з хорошим настроєм. Окрема подяка вчителям, які працювали з дітьми, керівникам освітніх закладів, які докладають чимало зусиль, аби виховати талановитих, розумних, освічених, культурних дітей. Саме від них залежить, якою буде наша Виноградівщина, яким буде Закарпаття, яким буде наше майбутнє. Щоб діти, найкращі учні, найкращі вихованці нашої громади отримували кошти, це спільна робота Виноградівської міської ради, відділу освіти, депутатського корпусу, керівників закладів освіти. Тому щиро хотів би всіх привітати. Ви молодці, і з наступаючими святами всіх. Школярі ж отримали потужний заряд та мотивацію старатися і надалі здобувати високі знання та демонструвати їх у різноманітних конкурсах та олімпіадах. Розповідають, що цього року активно приймали участь у шкільних заходах і надалі планують тільки перемагати. Я брала участь в олімпіаді з англійської мови, з історії України і всесвітньої, з мови та літератури української та в конкурсі імені Петра Яцика. Мені здається, що було складніше не участь брати, а підготовка, адже тобі потрібно готуватися до безліч олімпіад. Окрім того, тобі потрібно вчитися у школу. Окрім того, я ще захворіла. Це було дуже складно. Але я задоволена результатом. Сподіваюся, в наступному році буде краще. Цей захід дуже мотивує, і це дуже крутий подарунок до Нового року. Я брала участь в олімпіаді з англійської мови, з географії, з біології, з української мови та літератури. Дуже велику мотивацію отримала. Буду старатися надалі, щоб досягати більшого. А я брала участь у олімпіадах з хімії, з математики, конкурс імені Петра Яцика та олімпіаді з української мови та літератури. Виснажилася досить, тому що всі олімпіади були подряд, але я рада, що мою працю оцінили. Цього року я брав участь у олімпіаді з англійської мови та інформаційних технологій. Влада виділяє кошти, аби мотивувати учнів, здобувати знання, оскільки діти, зокрема і учні всі, це майбутнє нашої країни.